Шматки цегли летять на дорогу. На вулиці Московській розбирають будівлю заводу «Арсенал». Про це у Фейсбуку пише киянин Олександр Довгий. Він стверджує, що на проїжджу частину впав кусок стіни, шматок стіни зруйнував паркан і перегородив дорогу. В коментарях користувачі обурюються цим, мовляв, поліція та інші відомчі органи реагують лише тоді, коли вже хтось постраждає. Ну а ми вирішили перевірити цю ситуацію, чи справді летять шматки будівлі і чи це відбувається, наприклад, зараз. Наша Юліана Дідкун поїхала на місці, вона на прямому зв'язку зі студією. Юліано, вітаємо тебе. Розкажи, що вдалося з'ясувати, чи справді настільки небезпечно зараз там ходити і їздити? Так, вітаю, Наталко. Ну, насправді хочу сказати, що якісь там будівельні роботи тривають, чи триває демонтаж, сказати не можу, тому що зараз немає ось цього ескаватора, який було видно раніше, фотографії якого завантажували раніше в соцмережі, і саме розповідали про те, що дійсно обвалилася частина стіни, впала на проїжджу частину. Ну, напевно, розповім про те, що ми побачили на власні очі. Зазначалося в соцмережах про те, що частину паркану погнули якраз тому, що падала стіна. Ми бачили ось такий лист цього такого паркану. Він був дійсно погнутий. Вже потім його навіть демонтували працівники, встановили новий. Зараз можна сказати, що там взагалі нічого не видно стосовно того, чи були ось ці уламки стіни на проїжджій частині. Ми такого принаймні не помітили. Немає і пилюки, яка б могла б залишитися після ось такого падіння з великої висоти. Не помітили. І ось також дійсно зазначали, що поруч з цим заводом «Арсенал» буквально метрів 50 відділення поліції Печерського району, і от також зазначали, що вони не звернули на це жодної уваги. Ми зверталися у відділення поліції, як нам повідомила прес-служба, не було насправді ніяких заяв. Ну, тобто офіційної заяви у поліцію, що от стався такий інцидент, не було. І ще раз повторюся, також таких якихось явних дійсно слідів про те, що стався обвал на проїжджу частину, ми не помітили. Дійсно, демонтаж триває, дійсно, на території, яка обгороджена парканом, лежать уламки стіни. Ми зустріли ось цих будівельників, які там демонтували пошкоджену частину паркану. І от що вони нам розповіли, давайте послухаємо. Пом'яв забор. Їхав, так? Їхав, ковшом легенько пом'яв забор. І ми зараз міняємо забор. Це не падало зверху і не було уламків на проїжджій частині? Було. Ну, ось як сказали, те, що пошкодили насправді ескаватор ковшем своїм, коли намагався якраз розвести ось ці такі уламки від стіни. Не знаю, чи це правда. Зараз ми якраз хочемо поговорити з паном Сергієм Тараном. Це депутат Київради, якраз від Печерського району. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи дійсно до вас, можливо, також зверталися, чи дійсно стався цей обвал, і чи дійсно ось ця частина зараз загрожує перехожим, якщо обвал був дійсно на проїжджу частину, відповідно, на тротуар? Лише тиждень, як почались тут явні будівельні роботи, і за цей час, на жаль, вже сталися інциденти, коли ціла частина будівлі зруйнована була, і відповідно будівельні уламки починають загрожувати і руху громадян, і транспорту. Ми зараз з'ясовуємо, що тут відбувалось. Коли ми приїхали, ще була діра. Але коли ми почали цим цікавитись, і перед приїздом вашого телеканалу діру швидко залатали. Але ми все-таки розуміємо, що будівельні роботи тільки почались. Ми хочемо дізнатися, що це за будівельні роботи. Тому я, як депутат, підготував запит на КМДА з тим, щоб ми дізналися, хто є власником або користувачем цієї будівлі, чи здійснювалася експертиза технічної безпеки будівлі перед тим, як починалися роботи, і що тут взагалі буде. Ми бачимо, що є увага, тут і будівельники працюють краще, і принаймні з'явиться впевненість, що не з'явиться знову чергових обвалів, які нікого не цікавлять, крім от нас. То кияни до вас все ж таки зверталися з побоюваннями, те, що тут буде небезпечно проходити через демонтаж? Говорили, усно звернень не писали, але казали, подивіться, що там відбувається, стіна впала, дірка в паркані, треба щось робити. Ну, але на проїжджій частині офіційно ніхто не бачив. Офіційно ні, хоча тут відділок поліції, він би мав побачити в першу чергу, тому що якщо ви подивитесь, то навіть машина з відділку поліції, вона не може не проїхати обвалену частину. Певно, їм не так цікаво, у них інші справи.
Ну, така наразі інформація. Будемо стежити за ситуацією. Нагадаю, що попередньо з'явилася в соцмережах інформація про те, що четвертий корпус заводу «Арсенал», з нього під час демонтажу ввалилася стіна і частина потрапила саме на проїжджу частину, пошкодила паркан. Ну, за попередніми даними, які ми знаємо з соцмереж, тут повинні демонтувати частину реконструювати, і має з'явитися новий фудкорт. Наразі у мене все.